Вітаю всіх, хто зараз з нами. З вами в студії я, Соломія Струс. О 12:30 на театральному майдані Тернополя розпочалась хода за свободу. Мета акції – привернути увагу до проблеми торгівлі людьми. Організувала її громадська організація «Відродження нації». Як повідомила керівниця цієї організації Галина Кравець, 230 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми за останні 28 років. Правозахисники, посилаючись на оцінки МВС України, стверджують, щороку у плен роботорговців потрапляє близько 7 тисяч українців. І Україна є однією з основних країн походження постраждалих від сучасного рабства. На національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми, яка працює на всю Україну і працює в ТМЖК «Відродження нації», поступає щороку близько 20 тисяч дзвінків. Минулий рік нами було на кінець року задокументовано 7 фактів торгівлі людьми. Цього року ми зареєстрували 3 факти торгівлі людьми. Переважно наші громадяни останнім часом попадають в сексуальну експлуатацію. Країни призначення, куди вони попадають, це країни ближньоєвропейські, а також країни Об'єднаних Арабських Еміратів. Триватиме хода до 14-ї години. Зараз там перебуває наша знімальна група. Більше про це дивіться о 17-й. Хода за свободу відбувається сьогодні по всіх обласних центрах України, повідомила членкиня «Відродження нації» Оксана Шлюсар. І у Тернополі відбулась акція «Жінки Тернопільщини разом проти раку грудей». Ініціювала її обласна громадська організація жінок-інвалідів «Донна». Про це повідомила голова правління цієї організації Марія Линда. За її словами, захід присвячений Всесвітньому дню боротьби з раком грудей, який відзначатимуть 20 жовтня. На театральному майдані волонтери «Донне» роздали тернополянкам 50 запрошень на безкоштовний огляд лікаря-мамолога. Запрошення до онкодиспансеру на проходження безоплатного проходження мамолога-онколога ОЗД від 18 жовтня, включно по 10 листопада. Значить, жінка повинна відвідати вулицю Купчинського, 8, онкодиспансер. Тернополянка Софія Микита розповіла, прийшла на майдан, щоб підтримати акцію, попередити жінок, аби вони вчасно зверталися до лікаря. Тому 2,5 роки почала мене боліти грудь, і я пішла сама до мамолога, зробила, він не направив, зробили УЗД, то все, і виявили, невеличку пухлинку, але виявили. Тоді пішла до лікаря, він подивився і каже, треба оперувати. І так пішло, до операції було 2 хімії, потім операція, потім знов 2 хімії. І Богу дякую, вже 2,5 роки пройшло, і я задоволена. 56 жінок взяли участь у марші проти раку грудей. Вони пройшли від театрального майдану до площі героїв Євромайдану. За словами Марії Ленди, вперше таку акцію на Тернопільщині провели у 2010 році. Тоді в ній взяли участь 40 жінок. Марія Котенко, Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Громадську організацію «Донна» створили у серпні 2006 року, щоб надавати психологічну допомогу і забезпечувати безкоштовним протезуванням жінок, які пережили ампутацію грудей через онкологічне захворювання. Нині в області проживає 7060 жінок, в яких ампутовані груди, повідомила голова правління «Донна» Марія Линда. У Козовій розпочався марш патріотів під гаслом «Навічно в пам'яті народу збережемо славу про подвиг». Це підсумок всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джора». Марширували 700 учасників з усіх районів Тернопільщини. Це учні загальноосвітніх навчальних закладів і коледжів. Організував захід Тернопільський обласний центр туризму, краєзнавства, спорту та екскурсій учнівської молоді, повідомив працівник цієї установи Михайло Фалінський. Також учасники маршу демонстрували свій військовий вишкіл. На цих кадрах ви бачите показовий виступ курсантів з Баразького коледжу з посиленою військовою підготовкою. Обласний етап 9-го чемпіонату бригад екстреної медичної допомоги відбувається у Тернополі. Участь у ньому беруть 17 команд, одна з Тернополя та 16 з усіх районів області. У кожній команді по 2 фельдшери та водій карети швидкої. Вони виконують теоретичне завдання, пишуть тест та 3 практичних, за умовами яких надають допомогу травмованим. Роль травмованих виконують студенти медичного університету. На змагання до Центру екстреної медичної допомоги області учасники з'їхались о 8-й годині. Там була наша знімальна група.
Це актова зала Центру екстреної медичної допомоги області. О 8:30 тут розпочалася реєстрація учасників чемпіонату. Реєструє команди лікар-інтерн, член комісії цих змагань Ірина Гладка. На даний час ще потрібно зареєструватися 10 командам. При реєстрації вже сьогодні кожна команда обирає свій порядковий номер методом жеребкування, так, і відповідно до свого номера він визначає порядковість, так, які вони будуть у порядку, так, як вони будуть брати участь. При попередній реєстрації команди вказують склад свій, так, кількість. Ірина Гладка реєструє команду з Чорткова. Готувалися, ну як без готувань, тому що кожен день, не кожного дня приймаєш участь в таких змаганнях. Реанімація, надання невідкладної допомоги при гострих станах, також травми повторювали. Ну, старалися повторити все. Один з організаторів чемпіонату Михайло Джус каже, до початку змагань команди не знають, якими саме будуть завдання. Це дає змогу визначити рівень знань і навичок бригад швидкої допомоги. Михайло Джус розповів, для чого проводять цей чемпіонат. Змагання – це відновлення знань, передача досвіду. Так що, змагання закінчаться, потім ми будемо проводити розбір змагань. Деякі були помилки, будемо вказувати на ті помилки. Відповідно, це буде використовуватися вже в роботі в подальшому. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Команда-переможець поїде на всеукраїнський етап змагань та на міжнародні змагання, каже співорганізатор чемпіонату, директор Центру екстреної медичної допомоги області Михайло Джус. За його словами, торік на міжнародних змаганнях бригад екстреної медичної допомоги у Слованії команда з Тернопільщини зайняла третє місце. Більше про чемпіонати дивіться о 17-й годині. Дві дівчини загинули в ДТП між Струсовим і Дружбою на Теребовлянщині. Аварія трапилась у проміжку з 4 до 7:30 на автодорозі Івано-Франківська-Буча-Чернопіль. Автомобіль в заростях на узбіччі дороги близько 7:30 сьогодні помітили водії з траси. Вони викликали поліцію та швидку. Приїхали також рятувальники, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, ймовірно, водійка автомобіля Peugeot Partner не впоралася з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, а після цього злетіла в кювет та врізалась у дерево. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на нашу Facebook-сторінку та сайт UA Тернопіль. До зустрічі о 17-й.